комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, з вами «Тернопільська погода». 4 лютого відзначають свято хорошого настрою. У цей день займайтеся тими справами, які приносять вам найбільше задоволення. Можливо, це спорт, перегляд фільмів чи просто час, проведений з рідними. У будь-якому разі створіть сприятливі умови для того, аби мати гарний настрій та дарувати його іншим. У п'ятницю 4 лютого по області хмарно та зі снігом протягом усієї доби. Температура повітря вночі від 3 до 7 градусів морозу, а вдень від 0 до 3 градусів тепла. У Тернополі теж завтра хмарно. Вранці дрібний, а вдень сильний сніг. Температура повітря впродовж доби від 5 морозу до 0. За вікном чудова погода, а зовсім скоро вихідні. Чим не чудові причини для гарного настрою? Посміхайтеся і залишайтеся з нами на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».